Я вчора примітила, птиця падає мертва. Походом на нас рушено. То тільки здається, що їх прапори червоні. Вони темні. Дивно говориш. Так бачу. Пропадем. Якби можна жити по-демонському. Стримайся. Я ж нічого. З їх прапорами не гаразд. Під'їхав поїзд. Весь вартою обставлений. А начальство аж курить. Поспішає на вокзал. Бо головні приїхали з Москви. Вийшли двоє. Перший обдутий такий. Уса під кісточку. Кажуть, Молотов. А біля нього поруч Каганович. Бідовий. З вусами, як виновий валет. А чорнявий підскакує, як закричить на всю станцію, а обдутий вигріб з кишені зерно. Як запустить його в пику місцевих партійців, зерно розлетілось. Всіх. Під розстріл. Всіх. Хто буде здавати погане зерно. Може б тихіше говорив? Добре. Люди казали, що для тих двох, що в вагоні, повно всього. Харчів, напоїв. Ковбаси однієї аж 6 сортів. Як люди дізнались, аж дивно. Риба консервна, корейка, щоб закусювати 40-градусно. Скільки чого захочеш. Курятина, масло, помаранчі, виноград. Мамо, помаранчі хочу. Дитинко, де ж ми візьмемо? А в буфеті вина, наливки, горілки настойні на чому завгодно. На полині. Чого б вони полинів купили? Я знаю, так кажуть. Литимуть гірку. А чому ні? Їдучи хилитимуть. І в Кремлі повно всього. А Сталін. Аж як його рознесло. Бідний. Кажуть, швидко їсть, понурий. Понурий. Понурий глибоко моркву риє. При дітях би таке не казали. Десь вирветься. Не бійся, дочко. Гірше не буде. Найчорніші двері прибули. Вихідні всього світу. Ну, давай, баламуй. Відчиняй двері, бо гірше буде. Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб. Так забрано ж. Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете забрано? Ми зараз вам покажемо, що значить забрано. Підкуркульники ви. Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники. Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як бува забрано. Так і даєте хліб чи ні? Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми сюди. Мамо! Давай, давай.
що? Ну, молю вас, не чіпайте. Не чіпайте тож. Нарці наші, ой, Боже ж мій, ну, молю вас, ну, ви ж таки, ой, Боже, не чіпаю, ой, ой, дай харчі. Та не скиліть ви. Ой, щоб тебе родив, ой, Боже, що тебе робити? Ой, як же там буде? Ой, Боже мій. Ой, ой, Отдайте харчі! Отдайте харчі! О, що вас лиха година? Ох, Відчепіться. Все, поїхали. Так що, до Сіренки їдемо чи до Котина? А хто ближче? Ой, все забрали. О, що Петре? Заспокойтесь, мамо. Тикун. Собачий. Ти гляди мені.